Працівники Буштинської селищної ради організували наматовий табір для дітей всієї громади. У таборі відпочивають діти різних соціальних категорій. Діти мало відпочивають. І мало таких заходів безкоштовних, де можуть діти відпочити, кайфанути. Ну, такий релакс, особливо такий період, який є в Україні зараз. І зроблено такий табір працівниками селищної ради. Всі, хто займається, лідера, ревізори, там координатори, це все працівники селищної ради. Займаються дітьми на безкоштовній основі. Діти, в основному, це наша громада. Це перший табір ми такий організовуємо. Це є військовослужбовці, це є слабозабезпечені категорії. Тут всі діти, і хто гарно вчиться. До табору працівники готувалися протягом 2 тижнів. Викошували територію, виготовляли та встановлювали всі необхідні комунікації – душові та вбиральні. До наметового табору зареєструвалися більше 60 дітей. Організатори кажуть, не очікували такої активності та зацікавленості. В першу чергу ми зібрали тут дітей зі всієї громади, з різних сел, щоб разом їх згуртувати. Щоб вони для учасників підготували цікаву та насичену програму. Окрім звичних ігор, підлітки також зможуть опанувати стрільбу з лука та катання верхи на коні. Ми їх навчимо тут кататися на конях. Ми їх навчимо тут розкладувати правильно палатку. Ми їх навчимо розкладувати правильно вогнище. Як правильно користуватися сірниками, як правильно користуватися компасом. Це все ми тут будемо їх вчити. Основна задача лідерів команд – допомогти дітям адаптуватися та створити дружню атмосферу у таборі. Ще познайомити їх один з одним, щоб вони спілкувалися у громаді між собою надалі. Провести гарний час, показати, як можна в даний час відпочивати на природі, спілкуватись, не сидіти в гаджетах, а займатися іншими цікавими іграми, спортивними завданнями. Діти діляться, очікують нових знайомств та приємних вражень. Тут буде весело, хоча на нові знайомства, якісь щось, типу, таке, щось на природі, якесь або сидіти коло вогнища, щоб до самого вечора якийсь там дискотек. Нам все дуже любить, природа, файно. Організували, дуже благодарні нашій громаді, общині. То, що вони таке організували, можеш віддихнути. Файна розвлекательна програма, не голодність ми, як мінімум. Я дуже благодарен. Мені все любить. Мені все дуже все любить. Воздух, природа, все супер. Мені теж дуже подобається, дуже вдячні нашій громаді. Тут дуже весело. Різні ігри можна грати. Бадмінтон. Враження, вообще, клас, респект. Дуже класний відпочинок, мені дуже сподобалося, і я дуже надіюся, що буде дуже класно. Гарна локація, дуже класно, нам подобається. Дуже класні вважатель у нас. Учасники табору можуть заробляти бали за пройдені ігри та виконані завдання, які в кінці табору зможуть обміняти на різні призи, починаючи з цукерок і завершуючи пікніком у лісі.